У Німеччині назвали переможців 67-го Берлінале. Головну нагороду «Золотого ведмедя» здобула стрічка про тіло й душу угорської режисерки Ільді Коен-Єді. Фільм розповідає історію кохання людей, що вдень працюють на скотобійні в Будапешті, а у вісні зустрічаються у вигляді оленів у засніжених лісах. Найкращим режисером назвали Акі Каурісмякі за стрічку «По той бік надії». За найкращу чоловічу роль нагородили Георга Фрідріха, за жіночу – корейську акторку Кім Мін Хі. Україно-німецький фільм «Школа номер 3» Георга Жено і Єлизавети Сміт здобув гран-прі в конкурсній програмі категорії 14+. Студія Дісней показала музичний номер, що відкриватиме нову красуню і чудовисько. Головні ролі у фільмі виконують Емма Вотсон і Ден Стівенс. У прокат картина вийде у березні 2017-го. Джей Джей Абрамс та Стівен Кінг працюють над спільним серіалом «Касл Рок» для сервісу Hulu. Шоу розповість про життя містечка Касл Рок, яке фігурує в численних романах письменника. Героями стануть персонажі книг Кінга. Дата релізу поки невідома. Дональд Гловер озвучить Сімбу. Актор та музикант отримав головну роль у кіноадаптації «Короля Лева», якою займається режисер Джон Фавро. Крім того, стало відомо, що Муфасу озвучить Джеймс Ерл Джонс, чиїм голосом герой говорив у оригінальному анімаційному фільмі. Стрічка буде знята з використанням комп'ютерної анімації та нагадуватиме попередній фільм Фавро «Книгу джунглів». Автор «Крутих чуваків» Шейн Блек став режисером нової частини «Хижака» і вже взявся до роботи. У своєму твіттері він про це написав. Понеділок. Полювання почалось. Також режисер виклав фото акторського складу картини. Перший «Хижак» з'явився на екранах у 1987-му. Головну роль у ньому виконав Арнольд Шварценеггер. Unforgettable filmmaking team. Welcome, Prime Minister. This is Natalie. Hello, David. I mean, sir. Культова романтична стрічка «Реальна любов» отримає продовження. Про це заявив її режисер Річард Кертіс. Продовження називатиметься «Red Nose Day Actually» і буде 10-хвилинною короткометражкою, що розповість про подальше життя героїв. Картину знімуть спеціально для благодійного фонду «Comic Relief». Прем'єра відбудеться 24 березня. Okay, that's done. I didn't know why I was coming to this party. And then I saw you and I thought, that's why. З'явився перший трейлер нового фільму Теренса Маліка «Пісня за піснею», що розповість про життя музичної сцени техаського міста Остін. Головні ролі виконали Райан Гослінг, Майкл Фасбендер, Руні Мара та Наталі Портман. Оператор фільму – Еммануель Любецький. Світова прем'єра запланована на 17 березня. Help me. Послухай мене. Зробиш усе. Як я скажу. Компанія Warner Brothers виклала новий трейлер картини Гая Річі «Король Артур. Легенда меча». Головні ролі виконали Чарлі Ганем та Джуд Лоу. Українська прем'єра відбудеться 11 травня. Ти побачив усе, що хотів? Я бачив достатньо. Чому вода відступила? Чому меч з'явився тільки зараз? Поки росте твоя сила, росте й могутність ворогів. Прийде справжній король. Це неминуче. Ти відчув її. Свою силу. Я ніякої сили не мав. І не прагнув її здобути. І чого це всі показались? Не хвилюйся. Скоро зрозумієш, чому усі показались. Тобі страшно? Я з цим опорюсь. Ти мусиш боятися. Знайдіть його за будь-яку ціну! Якщо я впаду, йди за ним! Якщо впаде він, іди за мною! Щоб він повірив у себе, дай йому для цього привід.
сказав пророцтво? Ось пророцтво. Той, хто вийме меч із каменя, і є справжній король.